Час новин на 34-му каналі. У студії Валерій Гриценко. Події середи у деталях від наших журналістів. Бунт у селі Василівка. Мешканці перекрили Запорізьку трасу. Масове отруєння у дитячому садочку. Малеча у лікарні. Кокаїн у подушці знайшли у мешканця Дніпра. Дніпро. Тепер остаточно. Сьогодні спікер Верховної Ради Андрій Парубій підписав рішення про перейменування Дніпропетровська. Нагадаємо, за це ще 19 травня проголосували народні депутати. Тоді підпис під документом глава парламенту не поставив. Сьогодні на засіданні розглядали постанову про скасування перейменування. Але за це було тільки 20 депутатів. З цього моменту я маю можливість передати їх на підпис президентові України. Отже, перша постанова про перейменування міста Дніпропетровськ . Друга постанова про перейменування міст і сіл. Бунт у селі Василівка. Мешканці перекрили Запорізьку трасу. Кажуть, так у День захисту дітей захищали їх від місцевої влади. Депутати вирішили залишити без 10 і 11 класів єдину у населеному пункті школу. Уже восени учні їздитимуть на уроки в райцентр у Солоне. На акції протесту побувала Анастасія Клімович. Затор на Запорізькій трасі з кожною хвилиною стає все більше і більше. Аби захистити право дітей на освіту у власному селі, люди перекрили дорогу в обидва боки. Руки від Васильівської школи! Наталія – мати дев'ятикласника. У вересні хлопчик мав піти у 10 клас Васильівської школи, але не судилося. Мою дитину випихають в Солонянську школу. Чому мою дитину дожні випхнуть туди? Неужели він хуже других? І таких, як Наталія, у селі багато. Ми дійшли до такого рішення. У нас це край. У нас оця траса нас спасає. Сьогодні День захисту дітей. Ми просимо всіх, всю Україну, помогти нам. Попри затор, що утворився, водії мітингувальників розуміють та підтримують. Правильно робити, я вважаю. Вполне правильно. Зачем сокращають школу? Підтримуємо, звісно, як же. Рішення про закриття старших класів у єдиній місцевій школі прийняли на сесії об'єднаної територіальної громади. Директор розповідає, чому навчальний заклад 3-го ступеня понижують до 1-2-го та роблять філією Солонянського. У минулому році у нас було 6 чоловік, в наступному році у нас буде 6 чоловік, потім якби було 4 учні. Розумієте? Як директор, я розумію, це не рентабельно. Всі бажаючі 31 травня о 10 годині могли поїхати на сесію і виступити перед депутатами, які приймали це рішення. Але ніхто не поїхав. Утім, батьки заперечують, на сесії були присутні. Але їхньої думки депутати не спитали. Чому? – звертаються до голови об'єднаної територіальної громади. Чого ви не спитали батьків, що ми не хочемо? Чого ви не спитали батьків? Не передбачається законодавчим України про реформування навчальних закладів питати у батьків, закривати, не закривати. Були проведені громадські слухання. Ми були у всіх школах і зустрічали. Слухання не дають можливості голосування. Хочемо, не хочемо. Проти закриття старших класів і учні Васильівської школи. У День захисту дітей, кажуть, їм не до свята. Тут пройшов 5 метрів, 5 минут пройти школу і вчитися. Хочу тут випускної, хочу в рідному селі. Не хочу там. Анастасія Клімович, Роман Попов, Олександр Довгань. Деталі. Масове отруєння в дитячому садочку Дніпра. 5 вихованців дошкільного закладу з кишковими розладами звернулися до медиків. 3 з них госпіталізовані. Батьки кажуть, погано малим стало після того, як вони поїли. Деталі у Станіслава Костянка. Інна не відходить від свого сина ні на мить. Йому ставлять вже другу крапельницю. День тому хлопчик разом з усіма поїв у садочку. Після, каже жінка, йому стало зле, і вона забрала сина додому. Невдовзі викликала швидку. От два рази вирвав в садики, потім прийшли додому, рвав все час і желчу рвав, вже нічим було рвати. Воспитальниця сказала, що немножко пообідав, стало плохо. З такими ж симптомами до 6-ї дитячої лікарні звернулося ще 4 вихованців садка. 3 із них госпіталізували. Медики поставили попередній діагноз. У дітей клінічні на даний момент проявлення і на момент поступлення проявлення гастрита. Состояние на даний момент стабілізували. У дітей взяті аналізи. По результатам аналізів буде зроблено клінічне заключення і встановлений діагноз.
Керівництво ж дитячого садка переконує, малі отруїлися не їжею. Скоріше всього інфекція, тому що ми зараз чекаємо санстанцію, тобто як будуть результати, це ми не зв'язуємо з пищевим отравленням. Подозріння, скоріше всього, у нас була на ротавірусну інфекцію, тому що симптоматика така, зараз і по визовам. Діти боляють з такою небольшою температурою, рвота, іноді розстройство. Результати аналізів та звіт СЕС обіцяють оприлюднити згодом, поки у міській раді для розслідування інциденту вже створили спеціальну комісію. Станіслав Костянко, Олексій Олійник. Деталі. У Дніпрі з'явилася нова структура – Державна продовольчо-споживча служба. Виникла вона через реорганізацію 4 підрозділів – санепідемслужби, ветеринарної, фітосанітарної служб та інспекції захисту прав споживачів. Відтепер усі вони працюватимуть разом, але головне – їх функції не змінилися. Чому приймалось рішення о сліянні цих служб? Тому що ці 4 служби, по суті, дублірують свій функціонал в цілому ряді питань. Лабораторії, які используют эти службы, они также дублируют свой функционал. Основной аспект, который мы на сегодняшний момент принимаем, основная масса жалоб, которые, это, безусловно, касательно защиты прав потребителей. За консультаціями можна звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Скарги приймаються тільки в письмовому вигляді. Найближчим часом відкриють і сайт нової структури. Кокаїн у подушці. Правоохоронці знайшли його під час обшуку квартири розповсюджувача наркотиків. Всього у чоловіка виявили 10 грамів марихуани та 4 грами кокаїну. За словами поліцейських, така кількість білого порошку коштує близько 25 тисяч гривень. Вистачає його на 20-25 доз. За вказане головне правонарушення, мужчині грозить лишення свободи на срок від 6 до 10 років. У Дніпрі поліцію можна буде викликати з додатку мобільного телефону. У програмі «Кнопка СОС» – карта відділень швидкої допомоги, а також новини служби. Додаток можна буде скачати в Play Market і App Store. Нова розробка дніпропетровських інженерів «Моя поліція» безкоштовна. Запуск планується на 24 серпня. Человек сможет в случае смертельной опасности или опасности здоровью и безопасности себя и своих близких быстро вызвать наряд патрульной полиции. Как это будет выглядеть? Нужно будет зажать на несколько секунд красную кнопку, и ваши данные, ваше местоположение и, скажем так, ваш профиль отправится в полицию. Коли буде зареєстрований користувач в цій програмі нажимати кнопку СОС, ми вже будемо і так бачити і фотографію безпосередньо, і всі дані. І вже для того, щоб прийняти від нього заяву, нам не потрібно буде задавати там мільйон питань. На його появу батьки чекали 7 років, та тепер він змушений боротися зі смертельною хворобою. У маленького Єгора рак крові. На лікування потрібно 120 тисяч доларів. Не будьте байдужими, закликає Оксана Багрій. Маленький Єгор разом зі своїми батьками переглядає фото з пологового будинку. На них – щаслива родина. А як інакше, чекали поповнення довгих 7 років. Біда постукала у двері раптово. Більше місяця тому 3-річному Єгору поставили страшний діагноз – рак крові. Лікування лейкозу, каже мама, занадто дороге. Для того, щоб клініка нам виставила рахунок, 170 тисяч доларів. Сьогодні 50 тисяч ми благодаря друзям, родственникам, близьким і неравнодушним людям ми перечислили. Де взяти ще 120 тисяч доларів, батьки не знають. Шукають допомоги у небайдужих. Доки збирають кошти, хвороба не зволікає. У Єгора погіршується показник крові. Інколи підвищується температура, а по всьому тіла у хлопчика страшні синці. От шишки, вони надуваються, потім лупається сосуд, і от така гематома з'являється. От вони всі. Вони як-то дуже швидко, різко з'являються, не встигли одні зайти, вже другі. А ще хлопчик швидко втомлюється. Через це гуляє на вулиці не більше години, хоча кататись на гойдалках дуже любить. Да, мені дуже нравиться кататися з горки. З горки? А що? Що? І кататися на дельфінах. Тато Єгора, хоч і небагатослівний, проте зізнається, життя без сина не уявляє. Тому хоче для нього одного. Просто, щоб він був здоров. Все цього достатньо. І це дуже багато. На даний момент потрібні гроші.
І, опять же, помилю Господа. Діагноз хлопчику поставили у Туреччині. Там же планують лікувати, бо в рідній країні врятувати маленького змоги немає. У ребенка ювенильный меланоцитарный лейкоз. Ребенок нуждается в лояльной трансплантации костного мозга. В связи с отсутствием семейного совместимого донора, ребенок нуждается в трансплантации за пределами Украины, потому что в Украине проводится операция только от семейного донора. Лікарі кажуть, якщо дитину не прооперувати, шансів на життя у Єгора практично немає. Тому батьки хлопчика благають про допомогу у небайдужих. Номер телефону та реквізити банківської картки ви бачите на екрані. Оксана Багрій, Владислав Комишин. Деталі. У 80 років без ніг Володимир Співак з Єнакієвого вже 17 років прикутий до інвалідного візка. Але чоловік все робить по дому і навіть вирощує врожай. Грошей на продукти у пенсіонера немає, усі засоби йдуть на ліки. Чому на допомогу рідних він розраховувати не може? Далі у сюжеті. Ай, та зажарка готується. У Володимира Співака немає ніг, але він повний сил. У 80 років в змозі приготувати обід. Пенсіонер став інвалідом 17 років тому. Через цукровий діабет йому ампутували праву ногу. А потім у мене відняли вторую ногу. Спрашують, тобі залишать ногу? Я кажу, залишать ногу, а потім через півгода ви опять різати буде. Отрізайте зразу все. Зараз у Володимира Андрійовича прогресує подагра. Він боїться залишитися без пальців рук. От ця зараза уничтожує органи всі. От як тільки я трону, значить мені палець відріжуть. А палець відріжуть, і руку відріжуть. Діти його не відвідують. Рятуючись від самотності, 2 роки тому приймав у себе людей, що рятувались від війни. Я навіть приймав біженців. Віддушину пенсіонер знаходить у спілкуванні з сусідами, але найбільше любить землю. В основному годується тим, що виростив на городі. Обробляє врожай, сидячи в інвалідному візку. І тявка в мене є, і все в мене є. Медикаментами у Володимира Андрійовича заставлений увесь стіл. Пенсія йде на ліки. Допомагає йому штаб Ріната Ахметова. Волонтер Валерія Білоус приносить продуктовий набір прямо додому. Багато людей, багато обслуговуємо, які лежачі, пенсіонери, інваліди першої-второї групи, які нет ні родних, ні близьких, одинокі. Волонтери та міжнародні місії стверджують, гуманітарна допомога в зоні конфлікту сьогодні дуже затребувана. На межі голоду, за даними ООН, виявилося 1,5 мільйона людей. Кожен п'ятий з них потребує термінової допомоги. Найбільш незахищені категорії населення – це люди похилого віку і діти. Многі старики благодарять. Что привозим лично, отдаем в руки. Ренату Леонидовичу большое спасибо. Говорят, что не забывают, что помогает. Для них это очень важно. Робота волонтерів штабу не припиняється ні на день. Сьогодні відкриті 38 стаціонарних пунктів по обидві сторони лінії зіткнення. У 425 сіл і селищ допомогу привозять мобільні бригади. За 2 роки роботи штаб Ріната Ахметова роздав більше 8 мільйонів наборів виживання. Врятовано життя більше мільйонів. Мільйона мирних жителів. Вікторія Чистюхіна, Данила Кирєєв. Деталі. У День захисту дітей перший документ. У пологовому відділенні Центральної районної лікарні Дніпра 5 новонароджених отримали свідоцтва. Тепер усі породілі цього закладу зможуть зареєструвати дитину, не виходячи з палати. На святі побувала Олена Гречко. Включається. Гульченко Маргариті Петрівні та її мамі Мигли Ольги Володимирівні. 4 новонароджені дівчинки – Маргарита, Святослава, Анна, Єва та один хлопчик – Назар. Усі відтепер офіційно громадяни України. Завтра вже виписуємося, всі ждуть. Так дівчинка назвали? Єва. Дівчинка, Євочка. Молоді мами звістці про те, що після виписки нікуди не треба бігти і стояти у чергах, радіють. Свидетельство о рождении, конечно, очень удобно получить в роддоме, потому что это экономит, в первую очередь, время мамы. Вот Анечка, как новый житель нашей страны, это подтверждает. Оцінив позитивні зміни у процедурі отримання документів і колишній начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ, який, до речі, уже вчетверте став батьком. Это замечательный проект, это правильный проект. Забрать его с роддома, потом оформлять документы в ЗАГСе и так далее. А когда все делается на месте, это правильно.
З минулого року видають свідоцтва про народження вже в 11 пологових будинках області. Для цього у відділеннях створили спеціальні робочі місця. Є робоче місце для спеціаліста, який в определенное время является, получает заявление, возвращается, готовит свидетельство и выдает. Мы будем расширяться. Більшість батьків ще до пологів визначаються з ім'ям дитини, тому з реєстрацією не зволікають. Радує те, що зараз народжується більше дівчат, тому що хороший признак, минулого року народжувалося більше мальчиків. Зараз дітки вже приходять в родильний дім зі своїми іменами, ми їх називаємо навіть в родзалі при народженні іменами. А от як назвуть дівчинку, що народилась у ніч на 1 червня, батьки ще не визначились. Со вчерашнего на сегодняшний день, получается, родилась девочка. Маму зовут Софья Сергеевна, а девочку она еще там сомневается, потому что они с папой еще как-то не созрели. Олена Гречко, Влад Комишин. Деталі. Свято в центрі міста. Маленьких дніпропетровців із Днем захисту дітей вітали в парку Глоби. Створювали свято малюкам творчі колективи міста та герої улюблених мультфільмів «Фіксики» і «Посіпаки». Долучилась і наша Аліна Волкова. Белки, правильно, белки прыгают. Люди прыгают. Вот это отличается. Так, друзья, прыгаем, как люди. Мілана бере участь у масових іграх уперше. Дівчина задоволена. Хоч і доросла, такий відпочинок їй до душі. Ми прыгали как будто через провода. Було дуже цікаво. Ми з школи на екскурсії сьогодні приїхали. І тому гуляємо, ходимо повсюду. Концерт смотрели. А ось для маленьких художників організатори влаштували конкурс малюнків. Маша – одна з учасниць. Я рисую зараз ёлочку графічно. У мене буде тут різне сонечко, там небо і цвіточки. Нічого такого сильного. Просто фантазії не вистачає. Крім дорослих, вітали дітей і їх однолітки. Учні школи естетичного виховання підготували концерт. Мої жовті віка, зі страві густо привольно настоящі розмоє. Погуляй, поможна волю, все ви будете довольні. Близько тисячі малят відвідали свято. Залишали парк щасливими. Ми подарили нашим прекрасним дітям, дівчинам Дніпропетровська, саме хороше настроєння, саме волшебні улыбки і саме прекрасний праздник, щоб їх яркі глазки сіяли від щастя. Ми подарили їм много-много щастя в цей день. Що ще потрібно для цього прекрасного праздника? Аліна Волкова, Владислав Камишин. Деталі. Свято по-домашньому для вихованців Центру соціальної підтримки «Добре вдома». Дітей та їх батьків співами, танцями і конкурсами розважали аніматори. Заклад працює вже півтора року. Його робітники допомагають сиротам, а також сім'ям, що опинилися у тяжкому стані або можуть втратити дітей. За час своєї роботи центр допоміг більше ніж тисячі дітей та батьків. Это праздники для взрослых. Это еще один повод, когда необходимо обратить внимание на проблемы детей, детей-сирот, детей, которые сегодня остались в сложных жизненных ситуациях. Мне очень понравилось, потому что и подарки нам подарили, и сладости. Мне понравилось. Тут вообще интересно. И шарики, и все тут. На цьому у мене все. Бажаю вам приємного вечора і до зустрічі.